я бачу, що в цьому соціальному центрі і керівник, і всі, хто працюють, вихователі, психологи, відчувають серцем кожну дитину. 41 дитина, яка знаходиться на повному забезпеченні за рахунок міського бюджету, кваліфіковані отримує послуги, дітки мають фахову підтримку, батьки мають психологічну фахову підтримку від спеціалістів. І мені приємно, що є така взаємодія і розуміння зі сторони влади, що є відповідальність влади перед громадянами. Коли з совістю підійшли, зробили все можливе для того, щоб винайти приміщення, відремонтувати його, долучити міжнародне фінансування і GIZ, німецька організація, яка надала велику підтримку, і фонд соціальних інвестицій тут, і ЮНІСЕФ тут, якщо я не помиляюся, всі разом долучаються, є і благодійна підтримка, є і фахова підтримка з боку спеціалістів, є і підтримка з боку держави, це надзвичайно важливо, коли всі разом роблять справу. Дякую вам за вашу турботу, за ваше гаряче серце. Хочу вам тільки побажати енергії, сил, терпіння і віри в те, що ви робите, те, чим ви займаєтесь. І з нашого боку можете розраховувати на повну підтримку. Сьогодні маємо і невеличкий подарунок акустичну систему. Я дуже сподіваюся, що передаємо це вам. Я дуже сподіваюся, що воно знадобиться вам у роботі. Будемо розширяти можливості цього центру і зробимо районний ресурсний центр за міські кошти також в цій будівлі. І це буде такий замкнутий вже комплекс, який буде і вам допомагати, і ресурсному центру також буде підтримка. Началось все з общественної організації. Ми виграли 3 міні-проекти по обладнанню. И затем был последний большой международный проект с ГИЗом GIZ на все оборудование. И власти города приняли такое решение, что нам надо узаконить для того, чтобы специалисты бесплатно отдавали вот эти услуги для деток по реабилитации. И при этом дневном отделении мы приняли на работу специалистов, которые на сегодняшний день занимаются с детками по реабилитации. У нас 41 ребенок. В основном мы работаем как реабилитация специалистов, поэтому у нас существует очередность по работе к специалистам. То есть мы берем группу детей на месяц, затем следующая группа идет. На сегодняшний момент все кабинеты оборудованы так, как этого требуется по реабилитации для деток с инвалидностью. Благодарна Юлии Александровне, что она приехала, увидела, что в нашем таком маленьком городе действительно производится, будем говорить, полноценная работа. То есть если даже чего-то не хватает, но она вся направлена на то, чтобы этим семьям помочь. После ее визита будет расширена возможности вот этого отделения, то есть возможности объединения с центром инклюзивного ресурсного, и мы сможем достичь еще больших результатов. Мы очень рады, когда наконец-то наше правительство подала нам руку и сделала именно центр, который нам бы хотелось, где и есть логопед, и психолог, где заниматься может ребенок и физкультурой, где он может общаться с детками. У нас занятия с логопедом, занятия с психологом. Там учат не только говорить, так сказать, но и писать, читать. То есть общаться, понимать, развивать память. То есть все это у нас проходит. Дальше занятия физкультурой. У нас есть очень хороший зал. Там ЛФК проходит у него и массаж.